Маленька Маргаритка із Козятина найбільше у житті мріє бігати і гратися разом зі своєю сестричкою. Проте такі звичні для більшості дітей речі їй даються із важкістю. Усе своє життя дитина бореться з діагнозом ДЦП. Для цього кілька разів на рік проходить реабілітацію, а нещодавно навіть перенесла операцію. Тепер більша половина тіла дівчинки закована у гіпс. Прооперували нас в інституті імені Ситенка, місто Харків. Зробили нам операцію на тазобідряному суставі з правої сторони, зробили надсечки в паху, зробили надсечки на голені і оділи гіпс. Приблизно десь 85 тисяч гривень ми витратили на першу операцію. Будуть оперувати другу сторону, ліву сторону тазобідряного сустава. У свої 8 років Маргарита гарно розмовляє, полюбляє вчити вірші, співати і власноруч робити подарунки для друзів. Дівчинка вивчила абетку, навчилась читати і писати. Також вміє рахувати і знає дію додавання. Всьому її навчили на індивідуальних уроках. Проте компанійська і дружня Маргарита прагне навчатися у школі разом із однолітками. Одужати, щоб ходити з дітьми в школу. Мені подобається українська мова, бо ми по ній пишемо букви. Вчителі називають дівчинку здібною та старанною. Маргаритка опановує шкільну програму на рівні з іншими першачками. Те, що дітки опанували в першому класі, вона також опанувала це все на індивідуальному навчанні. Їй дуже хочеться з дітками бавитися, тому що вона одна вдома, їй, звичайно, іноді буває сумно, тоді ми їй дозволяємо, щоб вона прийшла до класу. Вона дуже любить дітей і вони її також дуже полюбляють. Найближчі півтора роки у житті Маргарити будуть нелегкими, адже попереду у дівчинки ще кілька хірургічних втручань. А між операціями дитині необхідно проходити курси реабілітації. Дитячий невролог Вінницької лікарні імені Ющенка, яка знає Маргаритку ще з маличку, каже, дівчинка має усі шанси на одужання. Дитина починає відновлюватися. Ми йдемо до того, щоб дитина в соціум прийшла здоровою, щоб дитина адаптована була, щоб вона могла сказати: так, я можу зробити перші кроки сама, без мами, без папи, без чужої людини. На це все направлена наша терапія, терапія санаторно-курортного лікування, реабілітаційних центрів. Проте необхідної суми коштів на лікування родина Маргаритки не має, тому просить небайдужих допомогти одужати. Звісно, нам потрібна друга операція і так же само перевезення дитини в місто Харків бусом. Це теж немаленькі кошти транспортувати таку дитину і реабілітації, і наступні операції. Десь приблизно потрібно нам біля 100 тисяч гривень. Ми тільки віримо, що ми встанемо на ножки, будемо ходити. Будемо ходити в школу, да, Маргаритка? Угу. Будемо навчатися, ну, саме головне, щоб могла себе вона обходити, бути самостійною. Усі необхідні для перерахування допомоги реквізити ви бачите на екрані. Софія Бедерева, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина.